Вертикальний акумуляторний пилосос з високоефективним двигуном та потужністю 680 Вт і максимальним тиском смоктування 26 кПа, а також з величезним комплектом насадок та великим запасом автономної роботи. Стало цікаво? Тоді давайте розбиратися більш детально. Що нам пропонує компанія Цикотек в своєму топовому вертикальному акумуляторному пилососі Konga Rockstar 3000 Advanced? Всім привіт! Мене звати Даша і я вітаю вас на каналі VOUA. А поки ми починаємо, попрошу вас підписатись на наш канал та не забувати ставити лайки. Отже, заставка і поїхали! Почнемо з комплектації та аксесуарів. В комплекті йде сам прилад, насадка 2 в 1 для меблів та кутів, вузька насадка 2 в 1 для меблів та кутів, моторизована щітка для оббивки, висувна трубка, довга насадка, перехідник, гнучка трубка, щітка для тканини. Дуже великий комплект на всі випадки життя. Виглядає прилад сучасно, це можна побачити з першого погляду, починаючи від матеріалів корпусу та самого дизайну. І закінчуючи керуванням за допомогою LED-дисплею та гнучкої трубки. Чотири режими роботи дозволяють адаптувати акумуляторний пилосос до будь-яких обставин без втрати ефективності або потужності всмоктування. Цьому дуже сприяє безщітковий двигун з цифровим керуванням останнього покоління, який забезпечує максимальну потужність 680 Вт та максимальну потужність всмоктування до 26 кПа. Та акумулятор ємністю 3000 мАч. До речі, час автономної роботи складає до 90 хвилин, що дозволяє зараз прибрати в будинку і скоротити час заряджання до 2 годин. На верхній частині основного корпусу знаходиться дисплей, на якому ми можемо бачити всі налаштування, заряд акумулятора та вибирати режим прибирання. Пилосос має 4 режими роботи – стандартний, турбо, еко та авто. В автоматичному режимі пилосос сам адаптується до типу забруднення та покриття, на якому він прибирає. Тим самим він автоматично піднімає або навпаки зменшує потужність всмоктування. Ну а турбо, стандартний та еко – це по суті постійна максимальна потужність, середня або мінімальна. З мого невеликого досвіду використання приладу для цього огляду, мені здалось, що більшість часу все ж таки прибирати легше в авторежимі. Він тут адекватний, непогано розуміє, коли треба підняти потужність на більш складних ділянках та зменшує її тоді, коли вона не потрібна, тим самим підвищує автономність. Якщо потрібно прибрати швидко локальне забруднення, то рекомендую використовувати найбільш потужний режим. А от середня та мінімальна потужність добре підходить, коли ви використовуєте саме ручний пилосос для прибирання меблів або, наприклад, штор та в важкодоступних місцях. Давайте ще пройдемося по насадкам, адже їх тут дуже багато. Цей пилосос містить різні аксесуари, які дозволяють очищити різні типи поверхонь, предметів і бруду. Деякі з них використовуються для вертикального пилососу, а інші переважно використовуються для ручного. Насадка джелісказо. Ця щітка розроблена спеціально для чищення твердих підлог, але також може ефективно використовуватися на м'яких підлогах. Гібридний дизайн насадки Best Friend Care та джелісказо ефективно видаляє пил, кліщів та інші види бруду за один раз як з твердої підлоги, так і з килимів. Ця насадка must-have для власників домашніх тварин, а функція підсвітки – це взагалі космос, особливо для прибирання в кутах та під меблями. Видно кожну пропущену ділянку, якій треба приділити увагу. Насадка для вузьких меблів та кутових кріплень 2 в 1 та насадка для широких меблів та кутів 2 в 1. Цей аксесуар бажано використовувати з ручним пилососом. Він дозволяє чистити меблі, не пошкоджуючи їх, а також очищати бруд, що накопичується в кутах. Подовжена щітка підходить для очищення поверхонь, які легко подряпати, таких як меблі, полиці тощо. Моторизована насадка для оббивки. Цей аксесуар використовується з ручним пилососом для інтенсивного чищення м'яких меблів. Спеціальна насадка для тканин. Адаптивний аксесуар для видалення всіх типів бруду, накопиченого на текстильних волокнах. Гнучка всмоктуюча трубка. Використовуйте гнучку трубку для доступу та видалення бруду з найскладніших місць. Натисніть кнопку Flex, щоб зігнути трубку. Розсувна трубка. Цей аксесуар використовується з ручним пилососом для доступу та видалення бруду з найскладніших місць.
Додатково можна підключити два в одному вузьку і широку насадку для меблів і кутів і подовжену щіточку. З'єднувач для насадок підходить для прибирання пилу на високих шафах, вікнах, кутах тощо. Як я казала на початку, аксесуарів тут на всі випадки життя і це дуже круто. Пилосос виконує як сухе, так і вологе прибирання. Це дуже зручно і не треба мити підлогу після того, як ви її пропилососили. Це скорочує час прибирання, ну і банально це просто зручно. А циклонна система фільтрації не пропускає навіть найменші частинки пилу назад до приміщення. Тим самим захищає вас від алергії та неприємного запаху. А завдяки сучасному мотору з рівнем шуму 88 дБ, що набагато менше, ніж у будь-якого іншого пилососа з аналогічною потужністю, ви можете прибирати свій будинок, не прериваючись ні на хвилину через постійний неприємний гул. Отже, що можна сказати як підсумок про цей пилосос? Сучасний прилад в дуже гарному дизайні, який не буде виглядати несуразно в будь-якому інтер'єрі. А велика потужність, запас заряду аж на 90 хвилин, швидка зарядка та величезний вибір аксесуарів на всі випадки життя – роблять його дуже привабливим варіантом, на який вам обов'язково треба звернути увагу. Якщо вас зацікавила саме ця модель, то можете перейти на наш сайт за посиланням в описі до цього відео, щоб дізнатися ціну. А якщо у вас залишились питання, то ми постараємося дати на них відповіді у коментарях. Тому не забувайте про таку чудову функцію, а також чекаю на ваші лайки та підписки на наш канал. Дякую за перегляд, побачимось на ВО!